Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 січня. Сьогодні у випуску. Будівництво сільських амбулаторій, пільги на транспорт. На сесії Сумської обласної ради внесли зміну до обласного бюджету. Народжуваність в мінус. Торік в області народилося на 1000 менше немовлят. На Сумщині провели перший новорічний кубок чемпіона зі снукеру англійського виду більярду. 46 мільйонів гривень отримає цього року з обласного бюджету управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації для виконання робіт по будівництву амбулаторій в сільських населених пунктах. На сесії Сумської обласної ради депутати ухвалили зміни до обласного бюджету. Подробиці сесійного дня дивіться далі. Перша у 2019 році сесія Сумської обласної ради. Депутати активно обмінюються думками і готові до роботи. Голова обласної ради оголошує хвилину мовчання. Передчасно пішов в небуття наш колега, голова Кролевецької районної ради Микола Авраменко. Він був прекрасною і щирою людиною, працював на різних державних посадах, а останні два скликання його обирали головою Кролевецької районної ради. Микола Вікторович залишив по собі багато добрих справ та чесно прожив своє життя. Тому спомін про нього назавжди залишиться в наших серцях. Ключове питання на сесії про внесення змін до обласного бюджету Сумщини на 2019 рік в частині розподілу коштів на будівництво амбулаторій, придбання санітарних автомобілів та перерозподіл коштів на відшкодування пільгових перевезень. Доходну видаткову частину збільшуємо на 7,2 мільйони, із них майже 4 мільйони – це субвенції, які надійшли на пільгове перевезення, 3,2 мільйони – співфінансування на амбулаторії. Робимо розподіл залишків коштів, які склалися в нас на 1 січня – 77 мільйонів, з них будівництво амбулаторії – 70 мільйонів – це цільова субвенція з державного бюджету, і придбання службового транспорту – 6,720. 11 мільйонів гривень, що були передбачені як додаткова дотація Білопільському, Липоводолинському та Путильському районам на підтримку виборів до об'єднаних територіальних громад, повернуться на відповідні районні бюджети. Сумщина – не провінція. Голова обласної ради озвучує вітання від голови Верховної ради України Андрія Парубія з нагоди 80-річчя області та говорить про етапи розвитку і досягнення регіону. За час свого існування Сумська область утворена на основі Сумського повіту, який раніше входив до Харківської губернії, наростила сільськогосподарський, промисловий, науково-технічний потенціал. Нині Сумщина демонструє культурні, спортивні, творчі досягнення. Сумська область славиться своїми людьми, завдяки яким усі ці роки вона жила, розвивалася, досягала успіхів і перемог. Сумська область – це не периферія, вона в епіцентрі життя всієї України. В депутатських запитах обранців – особисті звернення людей про фінансову допомогу на лікування, сприяння у газифікації сіл, діяльності і матеріально-технічного оснащення дитячих спортивних закладів. Здоров'я жителів Сумщини – тема двох депутатських запитів Миколи Березіна. Особливо занепокоєння депутата – рівень медицини і здоров'я людей сільських територій. Вважає, на місцеву медицину потрібно виділяти більше грошей. За 17 рік коефіцієнт вибуття сільських жителів на тисячу наявних осіб становить 16,4 промілі, при середньоукраїнському показнику 6,2 промілі. Коефіцієнт смертності вищий лише в Чернігівській області. Аналіз пролікованих в лікарнях третього рівня на протязі 3 років показує, що хворі з районів і міст області не зменшуються, а по окремим хворобам навпаки зростає. Тривогу визиває захворювання дітей. З кожним роком кількість захворюваності дітей зростає. Потрібно негайно приступити до складання проєкту комплексу і програми здоров'я жителів Сумщини. Є й депутатський запит щодо аналізу рішень обласної ради, ухвалених у грудні минулого року. Депутатський запит також від Приходько Катерини Степанівни до голови Сумської обласної ради щодо необґрунтованого здійснення перереєстрації установ підприємств закладів обласної комунальної власності з фактичного місця їх розташування в місті Суми до фіктивного місця діяльності в Білопільському, Краснопільському та Сумському районах. Депутат просить надати копії наказів про перереєстрацію підприємств, копію статутів всіх комунальних підприємств та копію положення про управління комунальної власності обласної ради. В підсумку голосування запит не набирає потрібної кількості голосів і не проходить. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. У
У Сумах обдаровані учні, переможці олімпіад, турнірів і конкурсів отримуватимуть іменні стипендії міського голови. Про це йдеться у розпорядженні міського голови Олександра Лисенка. Інформація розміщена на офіційному сайті Сумської міської ради. Згідно з документом, стипендії Сумського міського голови призначені 20 обдарованим учням, переможцям міжнародних всеукраїнських олімпіад, турнірів, конкурсів у розмірі 350 гривень кожна. Семеро стипендіатів навчаються у Сумській класичній гімназії, четверо – учні 10-ї Сумської школи, двоє ерудитів із школи номер 17, по одному стипендіату мають школи номер 12, 15, 25 і 29. Відповідні виплати здійснюватимуться протягом першого півріччя поточного року. Заради збереження здоров'я жінки. Цифровий мамограф нового покоління з'явився у Сумському обласному клінічному онкодиспансері. За право отримати обладнання, що виявляє рак молочної залози на самих ранніх стадіях, змагалися медичні установи 19 областей України. Завдяки чому його вручили саме Сумському онкодиспансеру, дивіться у сюжеті кореспондентів АТВ. Рожева стрічка на вході, свіжо пофарбований кабінет і новеньке обладнання. Це цифровий мамограф в обласному онкодиспансері. Ми отримали нове мамографічне обладнання, його загальна вартість складає 2,7 мільйона гривень, але хочу сказати, що це заслуга передусім і керівництва онкодиспансеру, і лікарів, які працюють, зокрема, в цьому закладі. Тому що це рентгенобладнання, воно фактично прийшло в Сумську область через виграний проєкт. Претендували на цей проєкт 19 закладів охорони здоров'я з усієї України. Виграв його Сумський обласний онкологічний диспансер. Тому мені надзвичайно приємно, що не лише лікарі і керівництво онкодиспансеру там звертаються до органів місцевого самоврядування, аби отримати кошти на осучаснення обладнання, але й роблять певні кроки самі. А певні кроки – це досить масштабна робота, яку провели сумські медики. Написали скринінгову програму і обстежили більше тисячі жінок. Цей конкурс ми вже вигравали дважди. Перший раз ми виграли 150 тисяч для розходних матеріалів, о чому повідомила Галина Павловна. І ми повинні були відчитатися о тому обслідуванні, що ми зробили. Ми провели це обслідування. Свыше 1200 женщин бесплатно обследовались на нашем старом мамографе. Лікар-мамолог Алла Кальна радіє. Вона вже протестувала новий мамограф і переконана. Нове обладнання – це підвищення якісного рівня обстежень. Але просить жінок Сумщини трохи зачекати до завершення юридичних формальностей. Як молодий лікар, я з величезним задоволенням, отримавши тестову мамограму, можу вам сказати, що це задоволення працювати на сучасному обладнанні, мати можливість коригувати яркість зображення, можливості візуалізації всіх найменших деталей. Крім сучасного дослідження, ми ще повинні вам гарантувати безпеку цього дослідження. Новітнє джерело іонізуючого випромінювання, потрібно час на реєстрацію його в держреєстрі і отримання ліцензії. Головний лікар Сумщини говорить, до базової комплектації мамографа, щоб розширити його можливості, куплять додатковий об'єктний столик. Він цифровий, що все опрацьовується на комп'ютерній техніці, тут не треба більше плівок, тобто він сучасний, але для того, щоб його розширити, його базову комплектацію, ми вже, я думаю, з коштів бюджету будемо шукати джерела бюджетного фінансування для того, щоб його доукомплектувати. Новий мамограф – це лише один із кроків на покращення онкологічної служби в області, акцентує Сергій Бутенко. Бо вже цьогоріч у диспансері відбудуться і інші зміни. Сьогодні на контролі голови обласної адміністрації Миколи Клочка, першого заступника голови Вадима Акпєрова, покращення в цьому році онкодиспансеру. Сьогодні депутатський корпус і голова обласної ради Володимир Токар також погодилися з тим, що онкологічна служба у нас в області має бути кращою, має бути сучасною. Капітальний ремонт онкологічної поліклініки, яка буде знаходитися в будівлі колишньої поліклініки обласної лікарні. На сьогодні вже проводиться обрахунок коштів, які потрібні для цього ремонту. Вже в цій будівлі замінені вікна за кошти міської влади, а також обласного бюджету. Там два поверхи, там достатньо площ. Хіміотерапевтичне відділення, яке сьогодні тут знаходиться, на жаль, в неприйнятному стані, воно буде переведене на перший поверх великої будівлі п'ятиповерхової, тобто розширяться площі. І також вже передбачені кошти в цьому році на ремонт відділення променевої терапії. Тетяна Полозова, Андрій Шишенко, АТВ.
Мінус 1000. Саме настільки знизилась народжуваність на Сумщині в 2018 році у порівнянні з роком 2017. Але насправді така ситуація спостерігається по всій Україні. Жінки стали народжувати пізніше. Рівень життя багатьох українців не дає змоги подбати ще й про дитину. Чи готові сумчани народжувати більше? І що потрібно, аби покращити демографію? Дивіться далі. Що я завжди себе знала? Так это то, что я никогда не хотела иметь детей. Как риск передачи наследственных заболеваний, опасность отмены приема жизненно важных лекарств во время беременности, обеспокоенность перенаселенностью планеты. Насправді, причин, з яких жінка свідомо відмовляється ставати матір'ю, може бути безліч. Течія Child Free останнім часом набирає обертів. Щоправда, українців в цих лавах мізерна кількість. Сумчани хочуть народжувати, але ростити дитину вважають за важкою ношею. Ну, одного-двоих, смотря зависимо от какая зарплата у родителей будет. Многодетные семьи, наша же страна не особо, я так понимаю, помогает. Поэтому, ну, один-двое максимум. А вы мечтаете? Двоих. Потянете? Думаю, да, получится. За що їх ростити, кормити і все на світі? Ви подивіться, яке все дорогуще. Сходіть в магазин, а памперси надо, зараз ж вони не пользуються, так як ми їх пользувалися, салфетки, а лікарства, а все це, а зарплати, які в дітей. Так що це одно-двоє, це дуже хорошо, якщо це і то. Трудно сказати. Так, я вже старий, мені вже 70 років. То молоді, отакі хлопці, як оце знімає, то йому треба, щоб тонус був. Смотря, може якийсь там начальник получати там 10 тисяч, а з такими зарплатами, як в мене дочка, допустимо, получає мінімалку. 3, ото було 700, зараз добавили, вроді там 4 чи щось на 300 рублів. Хіба це гроші? Максимум двох, і то не кожна сім'я, родина. А чому? Дуже все дорого? Дорого? Знаєте, я живу в Лондоні, і я заходжу в обичний супермаркет і сравнюю ціни. Такі ж ціни, як в Лондоні. Ну, в Лондоні середня зарплата 2500 фунтів, а тут 200 доларів. Якщо наробити на найомній роботі, то я думаю, ніскільки. Я хочу би сім'ю тримати. Дітей? Двоє. Ну я потягну. Одно. Оце в мене внука нема дітей. І я думаю, нема, може так і треба. Як жити? Робив, уволився. 220 тому по безроботі це получає. І кормить нічим. Да. А кормить чим? Мама моя. Які продукти? Які продукти? Тепер хоч би одному як-небудь, а з одним страшно жити. Треба, щоб дітей було двоє в сім'ї. Я в даний момент якраз планую завести дитину. Ну, я думаю, поки у нас така обстановка в Україні, нічого не поміняється, то я думаю, більше одної то не потягнемо. Я бачу, перспективи просто в нас в Україні ніякої нема. 860 гривень в місяць. На дитину? На дитину. А упаковка памперсів 1000. Таких нормальних, щоб дитини потім жопка не червона була. Ну, тут нічого сказати. Грошей взагалі не вистачає. Все надія на батька годувальника сім'ї. Ну, ви все-таки плануєте ще дітей? Можливо, в майбутньому, якщо зарплати підростуть трошки, то можливо так. Взагалі б хотілося. В управлінні юстиції розповідають, за останні десятиріччя пік народжуваності припав на 2012 рік. Тоді з'явилося на світ понад 11 тисяч жителів Сумщини. Якщо брати цифри статистики, то і в Україні, і в Сумській області фактично за останні роки знизилось народження. Сьогодні воно становить цей показник за 2018 рік 7155 немовлят народилося. У 2017 році ця цифра становила 8088. У 2016-му 8 тисяч. Якщо брати взагалі загальний коефіцієнт народжуваності, то він становить в середньому по світу, є така статистика, 2,4%. В нашій Україні, в державі, це 1,3% народженості, в європейських класичних країнах десь 1,6%. Пояснюється тим, що жінки стали народжувати пізніше. За принципом «навчаєшся, будуєш кар'єру і лише потім родину з дітьми». Психологи підтверджують, подружні пари зараз і справді не поспішають.
Когда касается вопрос заводить ребенка, рожать детей в семье, сколько должно быть детей, то это, конечно же, всегда касается финансовых инвестиций. Психологически человек может испытывать беспомощность, тревогу. Иногда складывается у женщины какое-то такое идеальное отношение к ребенку, к родам, к процессу, насмотревшись страничек в Фейсбуке, в Инстаграм. А когда человек сталкивается с реальностью, когда ребенок там не спит по 20 часов, когда там нужно кормить, вставать, то совершенно по-другому это все переживается. Поэтому моя такая рекомендация и мужчинам, и женщинам подходить очень планированно, очень зрело и по-взрослому к рождению детей. А от щодо шлюбів, статистика позитивна. Їх реєструють більше, аніж розлучень. Отже, є усі шанси збільшити народжуваність. З приводу імен, якими називають юних українців, то серед найбільш дивних – Мерседес і Квітка. Щоправда, таку фантазію зовсім скоро можуть обмежити. Торік було зареєстровано законопроєкт, що обмежує права батьків в наданні імен. Анна Світлична, Андрій Чишенко, Руслан Павлов, АТВ. Митці на лижах. В урочищі Токарі відбулася перша обласна зимова спартакіада працівників закладів культури за участі 15 команд. До програми заходу увійшли змагання з лижних гонок, комбіновані естафети, міні-біатлон. Про мистецтво підкорення засніжених трас – далі. Замість сценічних костюмів, читальних залів, музейних фондів і театральних підмостків – мороз, сніг і лижня. Вперше працівники галузі культури Сумщини вийшли підкорити засніжені траси. Дорогі колеги, у нас з вами така робота, яка кожного дня пов'язана з людьми. І так багато нам приходиться віддавати душевного тепла, своїх сил і своїх вмінь на цій роботі. Завжди запалювати, завжди бути здоровими, а навіть якщо і не здоровими, то нікому це не показувати. Тому дуже-дуже-дуже важливо, щоб ми з вами займалися спортом. Культура найкраща, культура руліт. І я думаю, що завдяки таким кадрам, які в нашій галузі працюють, так завжди буде. Дякую. На спортивну лижну базу в Токарі приїхали позмагатися за медалі не лише працівники міських установ. Загалом на старти вийшли більше 80 учасників з різних районів області. Зимова у нас дебютна. І ви знаєте, і зима така вдала, така весела, така сніжна. Гріх було не об'єднати наших працівників і провести отут на базі ці змагання. Додає відповідного тонусу, тому що люди після гарного відпочинку будуть згадувати, пам'ятати цей день, ще ж його здоровляться, крім того. Лижня, естафета поправляються на свою майстерність. Хтось хоче, можливо, і перевірити свої можливості. Не кожен там стоїть на лижах, але сьогодні є можливість дійсно виїхати і себе, як кажуть, на повну потужність проявити. Жаги до перемоги і гарного настрою учасникам не позичати. Для душі, для настрою, для фізичної підготовки. Проводимо заходи разом з нашими спортивними організаціями. Вирішили самі спробувати. Останній раз, мабуть, в школі ще каталися. В 9 класі на лижах. Зимова спартакіада – це щось нове, це вона вперше. І ми задоволені, тому що якраз перед цим, перед цією спартакіадою випав новенький, свіженький сніжок. Якраз, щоб покататися на лижах, поспілкуватися із своїми колегами з інших районів. І просто отримати задоволення від свіжого повітря і спорту. Без розминки і тренувань одразу на старт. Внимання! Марш! Вперед! Старий, подивіться! Дистанцію долають хто як може, але головне – не підвести команду. Дедушка сноубордіст! Женя, бросай уже! Лижні гонки, комбінована естафета, міні-біатлон. Драйв зашкалює на кожному етапі, і кожен відчуває себе переможцем. Дуже давно ставав на лижі. Які? Дуже приємно, що так сталося для мене сьогодні. Пригадую свою молодість. Почаще б так ставати на лижі. Після нагородження – куліші шашлики, а за підсумками змагань – перше місце у команди відділу культури і туризму Миколаївської ОТГ. Друге – відділу культури Тростянецької районної державної адміністрації. Третє – у команди Сумської дитячої музичної школи номер 4. В окремих видах естафети відзначили команди Сумського вищого училища мистецтв культури імені Бортнянського, Сумської дитячої музичної школи номер 1 та відділу культури Сумської районної державної адміністрації.
Рахуємо! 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 Подякуємо за нашого громадянину Ігоря Василю! Ольга Галицька, Тетяна Полозова, Лариса Дудченко, АТВ. Перший новорічний кубок чемпіона зі снукеру провели у Сумах. Англійському виду більярду в місті почали навчати торік, коли відкрили академію. Цікаво, що представником Національної федерації снукеру в Сумській області став Роман Мельник, чемпіон світу і Європи з бальних танців. Що спільного у більярду та граціозних па? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Я зараз вам покажу один із эпизодов, скажем так, небольшой серии в игре «Снукер». Я забью красный шар, и после красного я должен буду забить черный, построив, так сказать, маленькую такую мини-серию. Роман захопився снукером рік тому. До спорту долучив і дружину, разом з якою здобув чимало нагород з бальних танців. Что в бальных танцах, что в игре на снукере нужен творческий подход. Это недостаточно забить шар и все, и там смотреть дальше. Игрок, который играет в снукере, строит серию, он должен продумывать, ну как в шахматах, он на 10 ходов вперед должен четко понимать, куда ему дальше двигаться. Мне посчастливилось, что он меня тренирует, поэтому, надеюсь, мои успехи скоро улучшатся. Очень интересно, очень втягивает и даже захватывает. Людиною, що придумала гру, став полковник британських колоніальних військ Чемберлен. З Британської імперії снукер потрапив навіть до Китаю. Сьогодні ж його знають в усьому світі. А в Україні після Києва, Львова, Івано-Франківська Федерація снукеру отримала представництво на Сумщині. Академія снукера тут була створена в кінці минулого року. І вирішили зробити те, що снукер в Сумах і, в принципі, в Сумській області мало как известен как вид спорта. Для того, чтобы развивать этот вид спорта в Украине, в частности в Сумах, в Сумской области. Этот вид бильярда очень нравится абсолютно всем, как мужчинам, так и женщинам, так и детям. В планах дело в том, что как бы развивать этот вид бильярда у нас в области, также формируя детские группы. Сейчас очень много вот эти академии, как бы Академия снукера в Киеве, во Львове, там очень много деток в первую очередь. Привлекаются прям целые семьи. Игра настолько она хорошая и интересная. Наскільки цікавою може бути гра, демонструють фіналісти новорічного турніру Роман Мельник і Артем Крикуненко. Один. Один. Спокойствие, он немного отличается от всех остальных видов бильярда. Он заставляет больше думать, наверное. Ну, это совсем другой вид бильярда. Если все играют в русский бильярд, мне просто интереснее что-то другое играть. Турніри зі снукеру, мріють організатори, стануть для Сум доброю традицією, а головне – сімейною. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава інформація. Залишайтеся з АТВ.